Один український армієць загинув минулої доби в зоні АТО, ще один отримав поранення. Вогонь на по позиціях українських сил протягом доби бойовики відкривали 44 рази. Найгарячіше було на Донецькому напрямі. Із потужних мінометів російські найманці гатили поблизу Опитного, Пісків і Талаківки. Захисників Авдіївки і шахти Бутівка окупанти обстрілювали з гранатометів, а поблизу Гнутового противник вів вогонь із БМП. Докладніше про ситуацію на передовій у матеріалі моїх колег. Ні, починається провокація. Сразу одиночними стріляють, стрілковим, потім крупнішим. Віталій лаконічно характеризує ситуацію на своїй ділянці фронту під Донецьким аеропортом. Тижневу тишу змінила низка провокацій на всьому напрямку. Бійці відзначають, активізувалися бойовики після президентських виборів у Росії. І буквально в ніч, той же день, вони почали провокаційні обстріли в нашу сторону з великокаліберних кулеметів. Вогонь здебільшого ведуть хаотичний. Таким чином часто маскують роботу снайпера, який стріляє уже на ураження. Під час імітації атаки переднього краю нашої оборони, в цей час з глибини опорних пунктів противника відпрацьовують досить таки великим калібром, як 12,7, так відмічаються прильоти і 14,5. Снайперські групи працюють і вдень, і вночі. Оптика дозволяє. Тільки навіть включаєш тепловізор і одразу буває, що просвистить над головою. Оптика хороша. Регулярно над позиціями військові фіксують у небі ворожих безпілотників. Саме страшне, коли він зависає над головою, то треба вже щось чекати. Тільки зависає, одразу треба по норах, тому що зразу можуть працювати міномети. У районі ж Авдіївки російські найманці з повітря оцінювали вже результати свого обстрілу. Зависають над їхніми, ну, в основному над полем. Обстріл був до. Зі сторони противника. З нашої сторони ми не стріляли. Усупереч оголошеному перемир'ю під обстріл бойовиків потрапили і мирні вулиці. На околиці українського Турецька міни рознесли будинок, а в Авдіївці зафіксовані влучання у дачний кооператив. Дня три, мабуть, назад літіла оттуда, теж там от розбита. У нас бутель така з-під віна повністю розбитий. Ну, літять. Боїмося ще тут жити. Анастасія Старовойт, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей. Новини телеканал Інтер.